Сьогодні, 30 вересня, проводиться турнір з міні-футболу серед підприємств житлово-комунального господарства міста Одеси. Дуже вдячний, що запрошено нашу команду нашої бригади територіальної оборони. Сподіваємось, що ми будемо намагатися показати свою міць не тільки на бойових полях, а також і на футбольному полі. Підкреслю, що ми відчуваємо підтримку міста. І тому разом до перемоги, слава ЗСУ, слава Україні. Не глядячи на те, що дійсно відбувається, у нас дуже важкі часи, але ми намагаємося жити, ми намагаємося працювати, підтримувати такі добрі традиції і ще раз підтверджуємо ворогу нас не зламати. Україна буде жити, ми переможемо безумовно. І я дуже впевнений, що сьогоднішній день ще раз надасть такий поштовх для всіх, хто і вболіває сьогодні, і приймає участь для того, щоб ми жили, будували наше місто і нашу країну. Доброго дня, колеги, вітаю всіх на щоденному маленькому Да, делай! Вот, вот, вот!